Привіт, привіт! Друзі, а ви знаєте, як правильно розпочати день так, щоб було корисно для здоров'я, бадьоро та дуже-дуже позитивно? Ну, звичайно, разом з ранковою пробіжкою. Зовсім нещодавно я почала бігати. А чи правильно я все роблю? Треба дізнатися у експертів. Тому зараз ми будемо знайомитися з професійними спортсменами, з бігунами та дізнаємося, як правильно розпочинати бігати. Ну що, ходімо? Люди починають бігати з різних причин. Кожен має свою ціль. Хтось підтримати тіло та дух у тонусі, хтось має ціль схуднути, а для когось це просто хобі. Перші пробіжки – це насправді дуже просто. Нужно одіти кроссовки і просто спробувати пробіжати дуже маленьку дистанцію дуже маленьким темпом. Це не страшно, це не больно, це не утомительно. Причому абсолютно будь-який чоловік може закінчувати пробіжку на другому, на третьому кілометрі, коли почуває, що вже становиться немножко тяжеловато. Або чередувати біг з ходьбою. Починати свої перші пробіжки радять з кимось, а не самому. Якщо у вашому оточенні немає бажаючих бігти, компанію можна знайти у спеціальних клубах, де разом тренуються і початківці, і більш продвинуті спортсмени. Люди, которые делают это не сами, а делают это в компании опытных бегунов, может быть, даже тренера клубного, они говорят о том, что это легко, это не сложно, это не больно, это не страшно, это не... ничем не грозит. Когда люди делают это сами, они часто допускают очень простые ошибки, уже на первых пробежках пытаются соревноваться сами с собой, бежать на слишком высоком пульсе, пытаться пробежать предельные дистанции, а этого делать не нужно. Это не нужно ни с точки зрения там, эмоций, любви, будущей бегу. Не стоит там, даже с точки зрения здоровья. Раціон харчування може автоматично змінюватися через деякий час. Коли ти починаєш бігати, організм сам підказує, що йому потрібно отримати більше, а що – менше. Притримуватися стереотипів щодо правильної їжі для бігу не варто. Головне – йти за покликом свого організму. Вопрос кофеина, вопрос каких-то вредных привычек. Их точно не нужно ставить, вот я сначала там начну правильно питаться, похудею, избавлюсь от вредных привычек, а только потом выйду на пробежку. Каждого по-разному организм воспринимает кофеин. Когось буде давлення повишатися, когось буде серцебиение повишатися, хтось може нормально все переносити. Я, допустим, п'ю кофе. Перед кожною пробіжкою обов'язково потрібно розім'ятися, розтягнутися хоча б 3 хвилини. Зверніть увагу на те, як робимо це ми. Ну що, настав час вибігати? Починати бігати краще за все з друзями, тому що потрібно спілкуватися під час бігу. Чому? Пробежка должна быть в умеренном темпе, и как раз возможность поддерживать разговор – это индикатор того, что вы делаете все правильно. Когда вам становится тяжело говорить, значит, вы бежите слишком быстро. В крайнем случае, перейдите на шаг – это нормально. Ось так. Друзі, біг – це дуже-дуже круто. Можна і розслабитися, і перезапуститися, набратися енергії та позитиву. Гарного всім дня!